Taoyanger L9W Ultra. Ось такий міні-компактний, ультра-короткофокусний проєктор. Знаєте, що я вам скажу? Надзвичайна якість зображення, надзвичайна яскравість і бездоганний контраст, відсутність лінзування, просто шикарна комплектація. Зачекай, ти про ось цей? Ні, це гівно. Це гівно за 100 баксів, а я про інше, як я колись робив огляд. А ось цей, це конкретно проєктор за 100 баксів. Проєктор за 100 баксів, і ви мене дуже багато просто зроби, от нафіга ти там робиш на якісь коштовні проєктори огляди. Зроби за 100 баксів, щоб ми там кайфанули. Ні, це так не працює. Я вам відразу кажу, вони заявили 1000 ансі люмен, 1000 ансі люмен яскравість. А знаєте, яка фактична? Та-дам! Ми робили заміри, ви бачите зараз набір картинок. І формула, ми робили все за технологією. Відповідна дистанція, відповідний замір у 9 пунктах екрану з розрахунком площі екрану. І все було конкретно розраховано по формулі 230 ансі люмен, 223. 230, бо потім ми викрутили там яскравість і вийшло ще гірше 223. Пікова вийшла в нас 300 ансі люмен. А знаєте чому, коли викрутили яскравість? Бо по центру стало яскравіше, а стало тускніше по краях. Ну і ти такий думаєш, ніфіга собі за 100 баксів я отримав, так? Я вам чесно скажу, я цей проєктор потім продав своєму другу, йому там для справи потрібно, я продав фактично там 50 чи 55 баксів, і за 55 баксів це просто ідеальний проєктор. Якщо б він стільки коштував, я б такий у долоні плескав і кричав би «Купуйте». Ні, за 100 баксів це вже не потрібно. Знаєте, от не буває див дешевих. Докладіть, купіть, чи нормальний один LCD, такі існують, так, вони дорожчі, чи вже DLP, ну там по яскравості зараз не таке цікаве там у порівнянні з крутими один LCD, і, чи лазерний. А моя, вам скажімо так, порада, купуйте нормальні телевізори. Не буде тут такого дива. Зараз ми з вами перейдемо, подивимося, що там заявляє виробник, потім короткий тест, бо ви там побачите ще і градації, які вам будуть показувати кольори, усі, окрім того, що потрібно на градації. І вже, коротше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Ви можете мені вже вірити відразу, посилання в опису під цим відео, чи дочекатись просто-напросто моїх висновків. І отут відразу бачимо такий Taoyanger L9W Ultra, W Ultra. Такий. І вони, знаєте, саме цікаве, що вони не соромляться писати, що це проджектор 4К. Тобто проєктор 4К. Вони так і пишуть, вони не пишуть, що це Full HD. Ну ладно, то писати можна все, що завманеться. А от те, що вони пишуть, що тут 1000 ансі люмен, це повний звіздьош. 2х3 – це 2, автокейстоун, автофокус, і це короткий фокус, як ми бачимо, бачите, 1.07 до 1, і в нас 5G, Wi-Fi 6 ГГц, 3,5 дюймів LCD панель. І знов 1000 ансі люмен, 4К саппорт, вони не пишуть навіть, що це Full HD. Вони навіть не пишуть, що це Full HD. Бачите, 1000 ансі підтримує, ну це вже така... 15 тисяч до 1 контраст, і тут вони вже пишуть нативні 1080p десь у якійсь наступній там вже у 4-й чи 5-й картинці. А тепер хочу подивитись конкретно, Powerful Chip, навіть не пишуть який. Хочу подивитись конкретно на відстані, на фокусні. Так, це фокусні відстані 100 дюймів на 2,38 метрів. 150 на 3,56 метрів. Да який там 3,56? Він би витягнув би 100 дюймів. І 46 дюймів 1,1. Я заміри робив на 1,8 метрів віддалення і розраховував площину, саме виходячи з такої дальності. Більш тут мені дивитись нічого, він більше мені не цікавий. Посилання в опису під цим відео, ви повинні знати, що не треба купувати, а ми переходимо далі. Слухайте, дивіться, справа у тому, що хоча тут нормальний інтерфейс, є начебто українська мова, яка в принципі тут,
вона номінальна суто, бо немає перекладу, чесно кажучи, така собі фігня. І тут є і автофокус, і кейстоун, і сетап, і HDMI можна під'єднувати. Навіть картинку можна регулювати там, на яскравість, на все інше. І ота яскравість, яка була 230 анці, вона начебто ну, от на базових налаштуваннях. Ви тут бачите, що мені прийшлося контраст вже зробити. Але якщо я зроблю яскравість вище, ну буду намагатися робити яскравість вище, так, воно ярче, воно яскравіше, але в нас повністю зламані усі кольори. Тобто це не червоне, а бордове. Дивитись це не можна, і це просто вицвівша картинка. І навіть якщо при такій яскравості фіговій я зроблю тест, то буде яскравість середня навіть менша, вона буде 223 ансі, бо в нас світловий поток, він становиться по центру більше, а по краях менше. На ось цю площину екрану. І по факту ми навіть отримали гірший результат. Давайте повертаємо хоча б кудись до якоїсь яскравості, де ми можемо дивитись. Я не кажу, що це не можна дивитись, це можна дивитись, але вибачте, я зовсім не готовий на це, скажімо так, витрачати свій час. Но я вам повинен це показати. Давайте, от AIDA 64. Давайте, система. Це в нас L9 Ultra 2х32, начебто, процесор ARM Cortex A53 по 1,3 ГГц, старий дисплей Mali G31, мережа 286 Мбіт на секунду, ну таке собі. Android 11, нічого тут нам цікавого ми не бачимо, все співпадає з тим, що вони заявляли. А от якщо ми почнемо з вами дивитись на якість картинки, по-перше, тут у нас є, давайте, файл-менеджер, він такий сумнівний трошки. А давайте я вам відразу покажу, як тут програються тестові файли. Мені буде достатньо одного файла LG New York 4K. Він дуже буде, давайте, спочатку, він сірий. Неправильне декодування, навіть якщо тут немає HDR, він повинен його хоча б якось конверсувати. Неправильне декодування, так, це також можна дивитись, але яскравих кольорів ви тут не отримаєте. І якщо я, наприклад, піду, піду у тестові картинки, от я покажу вам, і ми будемо закінчувати. Давайте, тест 4К. Оверскан. Так, в нас є оверскан, це нормальна практика для запобігання лензування. І яскравість я більш-менш викрутив, щоб хоча б якось показувала. І прийшлося контраст занизити, але контрасту тут 15 тисяч до 1 немає, бо мені прийшлося контраст конкретно понизити до 40, і загальну яскравість просто понизило повністю. Тут контраст зіграв за рахунок яскравості, а не за рахунок самого рідного контрасту. Дівчата виглядять більш-менш нормально. А от що ненормально виглядає? Давайте, градація. Я зараз буду знімати відразу. Давайте, знімаю. І ви побачите, це сіра градація. В нас тут і зелений кольор, і фіолетовий, і якийсь рожевий. Тобто це не градації сірого. Оце не градації блакитного, бо тут також є і зелений, і хрін зна що, бачите, воно все у квадратах. У мене є сумнів, що це навіть нативний 1080p. А тут в нас і рожевий, і блакитний, що там тільки немає. Тобто це неправильні градації. А тут, лисичка, подивись, і зелений, і блакитний, і рожевий, але це не жовтий, це жовта градація. Трохи не попало, знаєте, так, у колір, знаєте, трохи промахнулися. Давайте інші градації. Амбієнт-ефекту практично немає. Тобто є освітлення. Зате знаєте, що є? Знаєте, що є? Лисичка, відійди. В нас, коли ти коригуєш гучність, в нас є поліцейська сирена. І цей світлодіод, він настільки сильно блимає, що навіть на всю мою студію він блимає. Він яскравіший, ніж сам проєктор. Тобто червоний сюди не дострілює, а коли діод блимає, то дострілює. Ладно, давайте ще градація. Я вам скажу, я вже після цього, я повністю не хочу. Якщо основні кольори вмикати, то ми бачимо, що цей усередині в нас більш-менш нормальна яскравість, по краях воно темне. По краях воно все темне. І я вам скажу, це не є нормально.
За 100 баксів, так, можливо, ви будете нормально більш-менш дивитись, якщо це можна назвати нормальним. І ніяких там при відкритті, ну тут ми повністю втрачаємо кольори. От, грейбарси. Грейбарси, ми ж тут повністю бачимо знову усе, тільки не сірий цвіт, не сірий колір. Ми бачимо і зелений, і рожевий, і хрін знає який. А тут ми середину повністю втрачаємо на яскраво-контрастному аналізі. Я відразу кажу, цей проєктор не є цікавим, але знаєте що? Давайте так. Буду чесний, що YouTube тут відтворює досить нормально, тобто він тягає 1080p 60 Гц, навіть важкі якісь відео, ну, включається він, звісно, досить довго, як є. Ну, а відео тягає без дропів. Ось це прикольно. Недостатня яскравість. Я цей ролик сам знімав, знаю, як він повинен виглядати. Давайте з самого початку його стартанемо. Ну, є як є, але він показує, це факт. Давайте так, я не хочу витрачати більше на нього час, бо це такий сплошний фейк, і переходимо, робимо висновки. А, до речі, звук знаєте який? От я зараз роблю гучність вище, а воно, ну, настільки... Оце, знаєте, воно просто не змінюється, піщати більше починає. Басів немає і виглядає, як наче звук у дешевому мобільному смартфоні. Ну, серйозно, нічого більше тут немає. Коротше, перейшли і зробили висновки. У якості висновків скажу, ну, не варто витрачати на це час і гроші. Я це роблю для вас, щоб ви знали, на що не потрібно звертати увагу. Більше не питайте мене про проєктори за 100 баксів, хоча б були колись там більш-менш нормальні варіанти. І навіть те, що тут є і автофокус, і автокейстоун, не робить його якимсь цікавим варіантом за 100 баксів. До того ж, він зараз навіть, от коли я знімав, був десь приблизно 100 баксів, зараз він навіть 115 коштує. Тому я своє слово сказав, вірите чи ні, це ваша справа, можете купити. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.